Корупційний скандал навколо ФІФА ніяк не вщухне. Колишній віце-президент організації Альфредо Х'юіт визнаний винним в корупції в особливо великих розмірах. Напередодні Бруклінський суд Нью-Йорка прийняв докази щодо 4 епізодів проти колишнього високопосадовця. Сам Х'юіт, який колись керував навіть Конкакаф, визнав себе винним. 64-річний Альфредо Х'юіт із Гондураса був серед чиновників, затриманих торік у грудні. Американські слідчі знайшли зловживань на суми не менше 200 мільйонів доларів. Йдеться про хабарі та відкати за право отримати вигідні умови трансляції чемпіонатів, а також фінансові стимули різних компаній за спонсорські пакети. Сам Х'юіт погодився на співпрацю з правосуддям. Можливо, він уникне в'язниці, але його вже зобов'язали виплатити 1 мільйон доларів штрафу.